Синельниківська виправна колонія – установа середнього рівня безпеки. Тут відбувають покарання засуджені, які неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності. Характер злочинів різний – від вживання наркотиків і крадіжки до вбивства. Щороку на території колонії проходять збори начальників установ Південно-Східного міжрегіонального управління. Цього разу вони проінспектували об'єкти, капітально відремонтовані за 2018 рік. Зокрема, відділення карантину, діагностики та розподілу. Це приміщення, куди засуджені потрапляють з самого початку і проживають там 14 діб. Там із ними знайомляться співробітники психологічного та педагогічного профілю. Раніше було все сіре, а воно з психологічної точки зору воно впливає негативно на людину. А коли яркі кольори, коли людина має змогу по-іншому дивитися на де вона знаходиться. За вимогою європейських партнерів у колонії створили кімнату для проведення короткострокових побачень без розмежувального скла. Тобто це кімната, що дозволяє засудженим навіть обійматися з рідними. Ми їм намагаємося створити умови, щоб вони розуміли, що вони лишені зараз свободи, але вони не лишені права бути чоловіком. На промисловій зоні засуджені виготовляють ящики для овочів, сітку-рабицю, колючий дріт єгоза, переробляють вторсировину тощо. За реалізацію готового продукту отримують кошти і також можуть гасити заборгованість перед державою згідно з виконавчими документами. Інспектори відвідали деревообробний цех. Ми самі маємо змогу провести розпиловку під необхідний розмір, чи то рейка, чи то брус, так як у нас на виробництві є пилорами, і тим самим зробити заказ. Цього року на капітальний ремонт з держбюджету грошей не виділяли. На поточні ремонти лише 10% від потреби. Тобто все зробили за кошти, що установа заробляє на підприємстві. Допомагають благодійні та гуманітарні фонди, а також місцеві органи самоврядування. За словами начальника Південно-Східного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань та пробації Костянтина Навєрова, Синельниківська колонія неабияк прогресує у власному розвитку. Всі об'єкти були відремонтовані якісно. Установа підійшла, і керівництво установи підійшло до цього заходу творче. І оцінку роботи установи можна дати як добру в цьому напрямку. Що робити у наступному році вже спланували. Роботи ще дуже багато. Дуже багато. І якщо б було б фінансування, ми б зробили б все в один рік. Ще 3-4 роки, і практично всі об'єкти установи будуть доведені до вимог нормативних документів та вимог наших європейських партнерів. Георгій Марков, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.